Вітаю! Триває наш телемарафон до Дня Незалежності, і програма «Свідомий вибір» пропонує таку тему, як українська культура і її розвиток за 26 років незалежності. Доброго дня, панове! У нас у студії сьогодні чотири експерти чотирьох напрямків культури Рівного. Це Андрій Пастушенко, голова Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, та професор РТГУ. Це Микола Федоришин, директор культурно-археологічного центру «Пересопниця», заслужений працівник культури України. Віктор Булига, директор Рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрії», засновник та організатор проєкту «Кіношкола» у Рівному, член Української кіноакадемії. І нам всім відомий Петро Подолець, голова Рівненської організації Національної спілки художників України, скульптор і відомий мистецький діяч у Рівному. Доброго дня, панове, ще раз. Доброго дня. Сьогодні ми зібралися поговорити 26 років незалежна Україна. 26 років ми відроджуємо культуру, ми розвиваємо наше рідне українське, але ви якраз ті люди, ті експерти, хто пам'ятає 90-ті, і хто зараз в нашому вже майбутньому тисячолітті може оцінити всі ті зміни? Ось ваша думка, 26 років – це багато чи мало? І що можна зафіксувати хорошого, і які ми можемо мати і говорити про які недоліки? Ну, можна я розпочну, тому що в 90-ті роки при колишньому Союзі зрозуміло, що було українське мистецтво, але національного було мало. Я хочу зразу повернутися до недільного дня, коли ми провели фестиваль патріотичної пісні. Зрозуміло, що в той час нам не дали б цього робити. Але в нас було багато надій, коли прийшла Україна на національне відродження музичного мистецтва, всієї культури. І я думаю, що в деяких аспектах ми цього не добилися. Чому? Хочу сказати. Так, телебачення не стало україномовне. Українська пісня не звучить всюди, де має звучати. Ну, але ж ми маємо перевагу, бо є затверджений відсоток україномовного контенту. Це телебачення, це радіостанції, це знайшло обурення в деяких верствах населення, але тим не менше це є факт. 80% україномовного населення в Україні. Значить, відсотки української пісні, української мови має бути не менше 80%. Вони нам дають 20%, дають 30%. Це дуже мало. І цей навіть тих 30% воно не виконується. І не знаю, коли воно буде виконуватися. Гублять українську мову, гублять українську пісню. І я думаю, що якщо не буде мови і не буде держави, ми під загрозою. Але ж за 26 років все-таки хотілося відзначити, що музична спілка запрацювала, архітектурний комплекс «Пересопниця» збудували, «Місто мрії» кінофестиваль, так, це візитівка Рівного. Художня спілка все ж таки на міжнародному рівні, бо до нас приїздять люди і знають про Рівне навіть за кордоном. І як не зважати навіть на важкі умови, в яких ви знаходитесь, все одно проводяться пленери. І ну, реально життя все ж таки триває. Є все-таки якісь і переваги за ці 26 років. Можна я до пана Андрія? Оце ж він так жаліється на україномовну, що в нас немає україномовної. А ви, хтось взяв би так, от, наприклад, кафедра культурології, взяла репертуар хоча б нашої Рівненської філармонії, чи там Луцької філармонії, звітного концерту, річні, вони бувають звітний ось восени концерт, ви знаєте, і проаналізувала в процентному відношенні твори. То я вам вже знаю, хай можуть це зробити, що 20% тільки українських національних творів, 20%, а 80% так, ні. Так, а хто? А тепер я хочу спитати художнього керівника, який це робить. Хто вам заважає 100% зробити концерт українською? Хто? Хто заважає? Чому? Кого ми маємо ганити? Я не поняв. На кого ми маємо говорити? Хто? На кого? На наш на народ, кого? На наших керівників, на всіх? Я можу сказати. Я працюю на кафедрі хорового диригування. Так? І хто вам там? Знаменитий хормейстер Одинець, прекрасний хормейстер, так? Так? Я з ним воюю вже 2-4 роки, відколи він у нас працює. Тому що він прийшов, перший його був виступ хору, там було 70% іноземною мовою творів. Зараз вже стало навпаки.
що я з ним воюю, 70 українською, 30 цього. І так далі, репертуар весь, чи музичного училища, чи інституту мистецтв, весь репертуар по диригуванню, по вокалу, все йшло іншомовне, все йшло. Розумієте? То не говорячи, що це Західна Україна, а що там на Сході? На Сході це все, розумієте? Про образотворче мистецтво, якщо говорити про цей вік, 26 років, як воно трансформувалося, чи відчувається вплив 26 років незалежності? Ну, це досить такий великий вік, 26 років, от незалежності України. Більше, ніж чверть століття. А і за цей період було і багато зроблено. Якщо взяти, проаналізувати нашу Рівненщину, то були створені пам'ятники монументальні, от, і досить високої якості, і вони з'явилися і в нас в місті, і з'явилися в області, і є їх значна кількість. От. Також хотілося б, щоб і з'явилися і твори монументального живопису, мозаїки, вітражі, розписи, навіть якісь і синтезовані речі, але, на жаль, ці речі за цих 26 років не з'явилися, не з'явилися нові. От. Ну, образотворче мистецтво потерпає зараз від цієї економічної кризи, яка зараз є. Чому? Тому що дуже тиснуть комунальні платежі. Художники не можуть оплачувати свої студії. Якщо немає студії, значить і немає де творити. От. І дуже якось так сталося, що і Національна спілка в Києві, наш центральний офіс, і ми по областях, от, знайшла така хвиля боргів якраз за комунальні платежі. Якраз держава і Міністерство культури не звернули увагу на спілку. Чому? Спілка об'єднує якраз професійних діячів мистецтва в галузі образотворчого та прикладного мистецтва. Тобто все, що краще є в нас в Україні, вони об'єднані в спілці. Якщо оглянути нашу державу і нашу студію, так, то все, що створено в цій студії, тут причетна рука художника. І до одягу, і до окулярів, і до меблів, і до інтер'єрів, і до камери, які знімають. Правда? Працював дизайнер. Тим більше, що тим люди настало нові. І посуда, і все, що є причетний художник. Подивіться уважно на наше місто і на його естетичний облік, так, цього міста. І ви побачите, що наскільки це за останній час, наскільки наше місто перетворилося в такий куточок дуже потужної реклами, яка не контрольована, яка захлеснула всі центральні площі, всі будинки, ліплі її де хочуть. От, і навіть центральний наш Унірумах, який, ну, якась була частина тої радянської архітектури, вона заліплена так, щоб він втратив свою архітектуру. Так? Вона заклеєна повністю рекламою. Значить, цей процес не контрольований. Ясно, що реклама в Європі, вона контролюється, і велика щитова реклама знаходиться за межами міста, і від великих магістралей вона знаходиться на 50 метрів, щоб не привертати увагу водіїв, які рухаються по цих транспортних магістралях. Ну, я думаю, реклама закриває, подекуди навіть дорожні знаки. Дорожні знаки закриває реклама на проспекті Миру, не можна рухатися автомобілем, тому що не видно зустрічного транспорту, світлофори, парковки, ну, багато проблем є, на які ми говорили. От. І в нас є велика проблема з нашим центром. По-перше, немає транспортних розв'язок. Немає жодної в такому місті, який наближається по численності до 300 тисяч, у нас немає жодної парковки автомобільної, сучасної, правда? І місто переповнене автомобільним транспортом, і цією проблемою поки що ніхто не... Так взяти хоча б 16 липня, де знаходиться галерея. 16 липня, я сьогодні їхав, віз роботу на виставку, я не міг туди добратися, я не міг розвантажитись, я не міг нормально. От. І були проекти, які передбачали, щоб зробити нашу вулицю 16 липня пішохідною зоною. І я думаю, що в недалекому майбутньому ця вулиця буде пішохідною зоною. Чому? Тому що, ну, це тупікова вулиця, яка завершується без пішохідного переходу. І там просто вона настільки насичена, що там неможливий зараз рух транспорту. От. Ну, не може людина на великому автомобілі їхати в кафе, випити чашечку кави.
Вона мусить поставити свій автомобіль на стояночку цивілізовано, правда, пройтися чуть-чуть і випити ту чашечку кави. І буде зручно і громадянам, і тим людям, які там працюють, які обслуговують там кафе, ресторани і інші заклади. От. І я думаю, що вулиця 16 липня – це та вулиця, частинка старого міста, Липова алея, яку повинна зробити проєкт, реставрувати, привести її в той стан старої вулиці, частинку старого міста, яка вона була колись. І я думаю, щоб вона тоді була б і окрасою нашого міста, і привернула б туристів. І ще у нас мало таких вуличок. Я би ще хотіла почути пана Віктора. Ви як представник ще однієї галузі мистецтва, це кінематограф. І скажіть, будь ласка, за 26 років, певно, що колись, на початку 90-х, важко було уявити, що в Рівному може відбуватись кінофестиваль. Міжнародний кінофестиваль, да. Але я почну, напевно, ще раніше, якщо з початку 90-х, да, ми всі свідки, ми всі бачили, як от зростало національне кіно, тому що у нас сьогодні свято, День Незалежності, так, і напевно, цікавіше говорити саме про здобутки українських митців. Які ремарочку маленьку так само власним коштом і власною ініціативою створюють більшість продуктів? Ну, трошки вже міняється ситуація. Вже міняється. Якщо це, скажімо так, було у 90-х, коли люди пороз'їжджалися, в основному їхали в Радянському Союзі куди? В Москву. Тому що, щоб щось створити, ну, така була ситуація, так? А то ми пам'ятаємо, кінотеатри розвалились. Ніхто б не став дивитися. І, напевно, це спонукало те, що ми програли, така ситуація, ми програли в інформаційній війні, не було свого продукту. Але вже в 2015 року, можна сказати, що це треба було до 2015 року, по суті, чекати, щоб зрозуміли наші можновладці, що потрібно вкладати гроші в кінематограф український. Почали виділятися кошти після трьох революцій на так званих пітчингах в Держкіно. І вже в кінці цього року ми можемо побачити, вже десь до 15 картин українських до кінця року будуть в прокаті. Але вже глядач наш відвик ходити в кінотеатр. От скажіть, от ви часто ходите в кінотеатр? Не так часто, так? Напевно, раніше все-таки було частіше. Ну чому? Я ходила на «Поводир», чудове українське кіно. І от є в нас українське. Ось буквально зовсім недавно «Червоний» фільм був, так? Я теж допомагав групі допрем'єрний тут організовувати показ. Ось. Але, незважаючи на всі труднощі, я думаю, кіноіндустрія українська все ж таки буде йти. І все вперед і вперед. Але тут ще одна проблема. Держава виділяє кошти на фільми, але, на жаль, от вони ці кошти не повертаються. Тобто не відбивають фільми тих грошей. Чому? Тому що в нас мало кінотеатрів в Україні. І плюс до того всього ще і більшість вони приватні, ці мережі. І ставлять власники фільми українські не в прайм-тайм, скажімо так. Десь зранку, десь такі часи, коли люди не ходять. І цим самим теж ми наносимо якийсь такий нехороший такий відбиток на цю проблему. Але бачимо, ситуація у всіх галузях подібна. Ніби є якесь фінансування, ніби є підтримка, але зрештою поки що лишається трішки така складна ситуація. Ну, я ще хочу сказати, от те, що навіть в Рівному вже почалась якась, як кажуть, лід тронувся, можна сказати, що в минулому році ми провели перший міжнародний кінофестиваль «Місто мрії». Нас підтримала міська влада. В цьому році як міська влада, так і обласна влада підтримують. В рамках кінофестивалю, який відбудеться в цьому році з 26 по 30 вересня, у нас в перший день відбудеться круглий стіл «Кінокластер у Рівному. Міф чи реальність?». І ми будемо обговорювати і рівняни, і представники влади, бізнесу, і кінематографісти з Рівного, і які приїдуть з України і з усього світу. Чи реально зробити у Рівному ось такий кінокластер? Чому? Тому що ми давно говоримо, що Рівне має мати свою туристичну привабливість. Ось. А от якраз оцей кінокластер, який буде створений, він зможе сюди мати таку привабливість, і сюди зможуть приїжджати люди з усієї України і з усього світу.
Панове, дуже, ось ви сказали правильно, що будуть приїжджати люди, але Рівне не багаточисельне місто. І все ж таки кожен з вас є представником галузі, де створюють продукт художній, музичний. Зрештою, як зробити так, на вашу думку, щоб сюди їхали не тільки з районів люди, а щоб ми стали цікаві всій Україні і всьому світу? Адже якщо продукт не затребуваний, то він справді не зможе навіть годувати свого творця, і тоді втрачається сенс. А художник, я не знаю, чи він справді повинен бути голодним. Я хочу сказати, що не все так погано, бо я почав з поганого, але зараз багато проводиться фестивалів музичних, як і дитячих, так і молодіжних. І я думаю, це якраз оце, про що ви говорите, Наталя, що люди приїжджають на фестивалі, вони бачать місто, їм щось сподобалося, вони комусь розкажуть і зрозуміло, що приїдуть. У мене особисто три тільки моїх фестивалі. Скільки проводиться в Палаці дітей і молоді фестивалів проводить, тих же ж фольклорних фестивалів. О, і я думаю, що якраз це, але знову вернувся до того, тому що проблема дуже велика зараз стоїть з музичними школами, які хочуть перевести на комунальні. Це на місцевий бюджет. Не дай Боже це зробити, це пропадуть. Тому що сам дорогий навчання учня музичної школи, тому що його навчають декілька до 4-5 викладачів. І це треба платити, виходить, за музичну школу треба платити до 2000 гривень. Який батько зараз заплатить? Який отримує 1000 чи пенсії, заплатить 2000 за дитину, щоб вона навчалася. Плюс якщо пройде інструмент. Плюс інструмент про це. І це не дай Боже. Зараз це питання дуже. От об'єднання громад проходить, і при об'єднанні громад це йде скорочення музичних шкіл, скорочення. От в мене на Тернопільщині, де моє село, об'єднали 8 сіл, і з 8 сіл, що перше зробили, це закрили 8 бібліотек. Це об'єднання дає. Вони не мають фінансів. Якщо села, якщо якісь там заводи є, підприємства, то вони мають. Вони ще потягнуть ту музичну школу. Це дуже дороге. І держава себе знімає відповідальність за ці музичні школи. Не дай Боже, це і музичні школи, і музичні училища, і інститути мистецтв, і консерваторії. Взагалі мистецтво. Мистецтво за це. Я це думаю так само. Загроза велика. Художня школа. Так. Це загроза велика. Це болить. Це спитати любого директора музичної школи. Це не дай Боже, щоб це сталося. В Рівному діючі дві музичні школи і одна художня школа. Ми не рахуємо ПДМ. І дві музичні школи мало. Замало. Бажаючих людей не можуть забрати цих дві музичні школи. А людина, каже, яка займається мистецтвом, це людина, вона буде і сильним інженером, і сильним лікарем, бо з мистецтва це з 5-6 років. Ну і зрештою, якщо говорити про художню спілку, освіту, і про освіту художню, те, що наш колега сказав, я повністю підтримую, тому що паралель йде до мистецької освіти. І за останні 3 роки в нас освіта катастрофічно падає. Особливо мистецька. Чому? Тому що скоротили години, перейшли, нібито переходять на болонську систему, але ніхто на цю болонську систему не переходить. Ми посередині, між не болонською переходить. І між совєтською. Розумієте, я стажувався в Академії мистецтв Загребі і порівнюю освіту в Європі трошки, і в Парижській академії мистецтв вивчав систему, як там побудована мистецька освіта. То ми не йдемо нікуди. Ми просто щось своє вигадуємо, яке абсолютно неадекватне тим вимогам і суспільству, яке є сьогодні. Зменшує... Маєте на увазі саме освітню систему? Зараз. Саме освітню систему. Мистецька освіта, це треба її перевести в ранг спеціальної освіти. І вивести від тієї загальної освіти. Тому що вона зовсім йде по іншій системі. По іншому навантаженню, по іншому принципу. Так. І там зовсім інші люди. Це йде індивідуальна робота. І не можна митця виховати на заочному чи на самостійній роботі. Розумієте, там більше має бути. В першу чергу має бути готовий і студент, і викладач до таких змін. Ну, давайте почнемо з того, що зараз, якщо наші школяри завершують школу, і вони поступають у всі заклади, вони десь більш-менш готові для того, щоб вчитись далі. Але вони не готові, щоб вчитися в мистецьких закладах і вчитися на архітектурі.
спеціальності архітектура. Чому? Тому що їм потрібна підготовка не менше року, де треба з ними займатися, так як було при СССР, був нульовий курс, і вони займалися рік, а потім поступали в якийсь заклад. Тому що, мистецький я маю на увазі, тому що вони зараз приходять, і вони абсолютно не готові. Викладачі не знають, що з ними робити. І от цей от момент дав можливість сказати, що освіта ця падає дуже різко, і вона впаде до того рівня, що, наприклад, в Польщі були зруйновані мистецькі заклади, причому академії дуже сильно, я їх дуже добре знаю, вивчав цю систему. От, у них вже немає школи малюнку. Така країна, як Польща. Вже ця школа малюнку, вона вже знаходиться в такому дуже-дуже-дуже слабенькому рівні. А якщо немає школи малюнку, значить немає. Але ж, можливо, не тоді є якась мистецтва. Альтернатива? Немає альтернативи. Тому що, яку ви хочете альтернативу дати алфавіту? Ви без алфавіта щось навчите? Ні. Так. Значить, є алфавіт, його треба знати, а потім рухатись далі. А як же без цих азів тепер поляки будуть? Ну, не хочу аналізувати далі, що вони будуть далі. Так, вони вертаються знову назад. Далі. Це просто руйнація школи, а щоб створити школу, треба мінімум 100 років. Так само. Розумієте, що таке зруйнувати школу? Зруйнувати викладачів, зруйнувати принципи, які були створені і які наслідують, передається ці знання своїм наступникам, вони їх розвивають, ідуть далі. Давайте ми це все зруйнуємо. Вже в нас був час, коли в 17-му році все зруйнували, а затім. І затім ми побачили, до чого вони прийшли. Ми знову наступаємо на ці але граблі. Але за 26 років були, певно, що і якісь переваги, і якісь плюси? Я вам хочу сказати, що в той радянський час, до 90-го року, мистецька освіта була непоганою, вона була доброю. І коли ми працюємо в Європі, і ми порівнюємо те, що ми можемо зробити, те, як ми виконуємо це завдання, то ми досить його виконуємо успішно. Так? І порівнюємо Наших митців там цінують. Так. Наших митців там цінують. І живописців, і скульпторів, і дизайнерів, і прикладне мистецтво там цінують. А чомусь не цінують нас в державі. Здається, що от, розумієте, як зараз написано у цих постулатах вищої школи, що ти можеш отримати доцента тоді, коли твої учні займуть на якомусь міжнародному конкурсі якісь там перші місця і так далі, і так далі. Ну, я дивуюсь цим речам. Ну, розумієте, у Франції викладач одного з кращих університетів може отримати доцента тоді, коли його учні з Франції займуть перші місця в Німеччині чи там в Англії. В Україні. Розумієте? Тоді виходить так, що ця держава, яка це пише, вона що є недостатньою? Вона якась недорозвинена, так чи як? Що ці діти мають їхати на якісь інші конкурси, а справа в тому, що ми кожна країна захищає свій культурний простір. І іноземців там не дуже люблять, щоб приїжджали і створювали якісь речі інші, і так далі, і так далі. І тому подібне. Тому ми повинні розвивати своє, берегти своє і цінувати тих людей, які працюють на державу у нас тут всередині. А не писати бумажки, папірці, якісь програми, які кажуть, ви там спочатку десь завоюєте в Німеччині чи ще щось, а тоді ми вас будемо цінувати. Панове, це неправильно. Хвилиночка перерви. Шановні телеглядачі, марафон триває. В нас невеличка перерва. Лишайтеся з нами. Через кілька хвилин буде продовження нашого телемарафону.